8 жовтня відбулося позачергове засідання сесії Смілянської міської ради. Участь у його роботі взяли 20 депутатів. Питань на порядку денному було близько десятка. Один з проєктів рішень стосувався розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в урочищі Паланка для ведення підсобного сільського господарства. На засіданні профільної депутатської комісії, що передувало сесії, головний архітектор Сміли пояснив це можливістю розширити міське кладовище і забезпечити територію під поховання на найближчі 10 років. Смілянський обласний психоневрологічний інтернат, наскільки мені відомо, з ним дійшли згоди і вони незаперечно писали нотаріальну згоду на поділ даної земельної ділянки з наступною метою. Для на сьогоднішній день в межах міста Сміла закінчився ресурс для поховання на кладовищах, в межі міста зажаті. І безпосередньо кінцева мета реалізувати обмін між власниками земельних ділянок сільськогосподарського призначення біля кладовища на Загреблі на ці земельні ділянки, які ми зараз поділимо і вилучимо психоневрологічного інтернату. Тобто це буде рівнозначна міна по площі. І 3 місяці ми тягнулись переговори з обласною радою, з інтернатом, що робити і так далі. Фермера виїжджали, вибирали. От вони на Паланці вибрали конкретно, там 80 гектарів, але що попало, вони брати не хотять. Вони вибрали конкретну діляночку, оцю нам дайте. Де? Вони, це внизу з автодромом. З автодромом. Тобто ви вибрали вони діляночку. Дивіться, є вилучення для суспільних потреб. Ми можемо піти по цій процедурі. Так? Но ми йдемо по добровольному обміну. Ми повинні зараз поміняти категорію земель. Ми з інтернатом вже домовились, є нотаріальні згоди на вилучення. Там 4 паї по 2,8 гектар. Ну, всього десь 11 гектар. Ми ці 49 гектар цим рішенням даємо згоду на поділ. Тобто 49 гектар діляться на 5 ділянок. 4 ділянки по 2,8 гектара, які ми плануємо для обміну, і решта це залишиться в оренді інтернату. 4 по 2. ОСГ 2 ж гектара. Не ОСГ, це товарне виробництво СГ. Ми зробимо категорію товарне СГ виробництво, тому що у людей товарне СГ виробництво. Ми повинні товарне на товарне. Да. Обміни такі передбачені за згодою. Тобто ми йдемо не по примусовій процедурі. Ще один компроміс владі міста вдалося досягнути у перемовинах з мешканцями мікрорайону Поштовий. Це стало черговим кроком відключення декількох будинків від централізованого опалення. 2 будинки на куту, і ці 5 квартир залишились взагалі в цьому мікрорайоні. Ми повністю цю трасу глушим воздушку, і оця весь цей куток автономний. Ми його більш не опалюємо. Все. І все. Ми закриваємо. Та вся траса, яка через Жевську переходить, вона потім йде по комбінату Дніпро, воздушка, і виходить аж туди на Івана Франка. Тобто ми там гріємо воздух. У результаті підготували низку рішень про виділення з бюджету Сміли людям матеріальної допомоги на встановлення індивідуального опалення. Це стосується мешканців вулиці Івана Франка, там залишилося 5 квартир. Які залишаються на централізованому опаленні. У нас там проходить близько кілометра повітряної труби, яка не ізольована. І підприємство несе збитки в розмірі десь близько 700-800 тисяч в рік для опалення цих квартир. Тому проведена робота з цими мешканцями, пропонуємо виділити кошти з міського бюджету. В загальній сумі тут виходить 75 тисяч гривень для встановлення їм індивідуального опалення. І в подальшому від'єднання мікрорайону Почтовий від централізованого опалення. Після вирішення усіх робочих питань депутати Смілянської міськради разом з міським головою оплесками привітали колегу, котра цього дня відзначала професійне свято, подякувавши їй таким чином за роботу на благо Сміли. Сьогоднішнім професійним святом день юриста, нашого депутата Оксани Іванівну Сімко, побажати натхнення, успіхів професійній її діяльності на благо нашого міста. Роботи пророблено юридичним відділом в цьому році дуже-дуже багато. Я думаю, позитивна робота – це і знак «Нафтогазом», і «Черкаси-газ». Тому, Оксана Іванівна, дякуємо і з професійним наслідком.